Вони ніколи не зрадять, не образять, вміють слухати, любити і бути поруч тоді, коли ти цього забажаєш. Вони, друзі, дітей і дорослих. Іграшки були, є і залишаються улюбленцями багатьох. Так, саме сьогодні ми назбирали дивовижну колекцію ляльок і їх презентуємо вам. Коли потрапляєш у квартиру до Наталії Басараб, ніби відкриваєш двері у світ добра, казки і ляльок. Їх назбиралося чимало. Актори театру і кіно, зірки шоу-бізнесу, наші улюблені персонажі минулого і сьогодення. А ось це Жульєн Сорель, він же Микола Ярьоменко, господар домашнього затишку. Він з них найстарших і знайомить із іншими персонажами. У дитинстві Наталія полюбляла фантазувати за допомогою пластиліну. Під теплотою рук народжувалися по-особливому реалістичні силуети людей та тварин. Однак майбутня художниця тоді надала перевагу мольберту. Чи то випадково, чи так судилося, але одного разу, а саме у 1999 році, жінка із пап'ємаш'є зліпила даму з капелюшком та улюбленого актора Миколу Єрьомінка, який зіграв головного героя із кінострічки «Червоне та чорне». На ляльок копій відомих акторів та співаків Жульєн Сорель довго не чекав. Нині в авторській колекції є Вів'єн Лі у ролі Скарлет, Мішель Мерсьє Анжеліки, Ольга Сумська як Роксолана, жандарм Луї де Фюнес, а ще Софі Лорен, Анастасія Вертинська, Алла Погачова, Людмила Гурченко, Мерлін Мунро. Серед місцевих знаменитостей – актори обласного академічного драмтеатру Віра Самчук, В'ячеслав Хім'як, солістка обласної філармонії Любов Ізотова. Кожна лялька має свій гардероб, зміни взуття, перуку, капелюшки, парасольки та інші характерні атрибути сценічного змісту. Крім мініатюр знаменитостей, є і авторські роботи, навіяні поетично-філософськими образами «День і ніч», «Ельфи чорно-білих і кольорових снів», «Ангел і душа», «Лист до фортуни». Майже до кожного персонажа доводиться за якийсь час повертатися. Інколи навіть здається, вони ніби самі просять поправити зачіску, припудрити носик, а буває так, що й сердяться, розповідає авторка. Звичайно, що я їх завжди переставляю, переглядаю, і місця підшукую, це не так просто. Там не підходить стояти тій ляльці, десь може в неї навіть і очі часом просять, не знаю. Всякі такі моменти. Одного разу я переробляла ляльку Єрьомінка, бо вже це така одна з старших в мене ляльок, і я щось подумала, що краще треба розмалювати. Він то схожий, але краще розмалювати ті його риси лиця. І я розмалювала, і я схожість втратила. І я чула, я поставила біля себе Єрьомінка, бо все люблю дивитися, як я роботу зробила, свіжу, я її люблю. І дивитися, що я добре зробила. Спочатку мені здавалося, що все добре. Потім дивлюся, що в нього такі були очі обіжені, що ти з мене зробила. І так стояла деякий час та лялька. Потім я ще раз його перемалювала, і я вже побачила, що він і костюм його перешила. Він такому... Так. Що він задоволений, пошила той його чорний фрак, бо він був голубому. Мені здалося, що в нього такі задоволені очі дивляться на мене вдячні. А загалом, наскільки важко відтворити персонаж? І що найскладніше? Найскладніше, звичайно, схожість. Тому що ти спочатку виліплюєш схожість, робиш там, виліпляєш з пластика риси лиця людини, а потім ще і розмалювати треба намалювати. Найважче вдається схожість. І є такі випадки, що я не задоволена схожістю актора. Я потім переробляю. Я пам'ятаю одну з ляльок, це була Галини Біляєвої, актриса Галина Біляєва в ролі Оліньки. «Мій ласкавий і ніжний звір», знаєте, такий фільм, вальс. Я її очі малювала цілий тиждень. Я все одно... Тільки нічого не було, тільки очі.
Ну, потім все-таки найважче це риси лиця, бо в мене ляльки, більшість в мене портретних ляльок. Ну, потім вже все. Ну, одяг, звичайно, ну, це таке, знаєте, одяг любий пошиє, а от схожість, характер передати, там багато фотографій, фільми дивишся. Знаєш, що ви з різних матеріалів виготовляли, тепер вже з пластику, так. А з різних. Просто тому, що я, знаєте, живу в провінції, і поки до мене дійшли ті матеріали, які вже роблять там в світі художники, в цивілізації. Перші ляльки я розпочала з пап'є-маше, потім я перейшла на гіпс. Ну, це тяжкий дуже матеріал, я там відливала ті голови, вони і тяжкі були. А вже останнім часом я роблю з пластику. І пластик такий самозатвердіваючий є, а є в печі треба його запалювати. Дуже передає тонкі найменші риси лиця, і там голови маленькі можна робити, тобто досить маленькі. Схожість тут передавати, то все. Дуже такий матеріал делікатний. Це вже такі нові досягнення. От вам не вдається відтворити персонажа. Як ви гадаєте, чому? Я навіть не можу сказати, але в мене є декілька таких випадків, є декілька ляльок. От, наприклад, у мене лежать ляльки вже, можливо, років 4, пори року. Зима, весна, літо, осінь. І вони там втілюють жінок, наприклад, ну, старість – це вже зима, літня така жінка, весна – там молода дівчина. Ну, от, відповідно, я все собі придумала, костюми, вони вже виліплені, все готове, закріплені в печі. Ну, вони в мене лежать, я їх не роблю і не знаю чого. І не йде. По-перше, я їх і довго дуже робила, а є така, що я розпочала ляльку, і вона просто стоїть, і я її тіше пори року я дороблю. Ну, то я вже ніколи не зроблю. Я втратила якийсь з неї зв'язок, мені стало нецікаво, і не роблю. А от які думки під час роботи? Ви знаєте, під час роботи дуже велика любов і нелюдський інтерес. Це забуваєш все. Перемучуєшся страшенно, падаєш, але далі робиш. Дуже таке велике бажання робити. А от те, що ти знаєш характеристику героїв, наприклад, візьмемо там Нікуліна чи Вітсена, чи воно допомагає те? Обов'язково. Тому, щоб, наприклад, передати все-таки людину, її рухи, її характер, треба знати його. Не тільки, ну, психологічно, а ще щось може і про того актора знати, який він там в житті був, мало що. Це теж допомагає обов'язково. Я вивчаю завжди людей, тих, що я втілюю, а особливо ляльки, я їх просто про них практично знаю все і дуже люблю акторів. Перші ляльки створювали на честь чарівної богині кохання та весни Лелі або Лялі, яка була за міфами нерозривно пов'язана із весняним відродженням природи. Богиню завжди представляли собі юною, красивою, стрункою та високою дівчиною. Самі її образи створювали прадавні слов'яни, щоб лялька оберігала та вдихала силу життя в дитини. З давніх часів ляльки виготовлялися із дерева, льону або кераміки. Потім природні матеріали змінили технологічні. В Україні культивувалася лялька-мотанка, яка вважається оберегом сімейного затишку. До речі, колекціонування ляльок нині дуже модне. Ними захоплюються голівудський кіноактор Джонні Депп, балерина Анастасія Волочкова, співачка Аніта Сой та актриса Демі Мур. На відміну від нашої героїні, вони купують, а не створюють самотужки. У попередніх передачах ми експериментували, чи можна через захоплення пізнати людину. Отож, надаємо слово психологу. Ляльки зазвичай – це жіноча прерогатива. Так? Тобто лялька – це перша іграшка для дівчинки. Хлопчики рідко бавляться в ляльки. От, тому, певно, скажімо так, то є жіноча колекція. От. І те, що ми зараз бачимо на екрані, то є не просто лялька, от, тому що тут є відомі образи відомих кіногероїв, відомих кіногероїв, відомих кіносюжетів. Так? Тобто це вже не лялька як сама, так? Як джерело емоційного задоволення для дитини і перенесення якихось соціальних функцій, це скоріше модель, так? Це такий образ. От, закріплений і зафіксований у зображенні.
зазвичай художні, творчо обдаровані, художньо обдаровані люди, вони дуже емоційні і, власне, в своїх творах виокремлюють. Так? Тобто це для них своєрідний спосіб комунікації, спілкування зі світом через свої твори, через ті образи, які в них виникають. Взагалі художник, певно, не може не творити, так? Це його такий спосіб самовираження, спосіб спілкування зі світом і спосіб проживання цього світу. От. І враховуючи, мабуть, те, що то є така кожна створена, кожна лялька, кожен образ, можна говорити про те, що це якесь таке бажання витворити якийсь інший світ. Так, і він з одного боку наближений до реальності, тому що, власне, реальні актори, реальні герої, так, тобто це реальні фільми, відомі фільми, але разом з тим то є якесь перепроживання цього, так, тобто це якесь бажання бути дотичним, так, до того світу і витворити світ якийсь свій. Людина, яка їх створювала, є дуже спостережливою. От, вміє звертати уваги на найменші, найдрібніші деталі. От, і разом з тим вміє бачити ці деталі в цілісності, вміє побачити якусь сутність за цими деталями, так? Тому що за кожним образом стоїть якась сутність цього героя і сутність цього образу. Якщо дивитися, скажімо так, окинути оком цілу колекцію, так, то можна зробити висновок, що вона не містить якоїсь такої раціональної системи, де так чітко все поскладено, так? Тобто герої, образи якось так впереміж. От, можна говорити, що ну, людина емоційна і живе більше емоціями, ніж логікою, ніж раціональним. І чомусь мені здається, що у цьому випадку процес створення цієї ляльки більш значущий, ніж от, власне, результат. Зрозуміло, що результат значимий, зрозуміло, що те, що от ми бачимо, воно має якусь свою і художню цінність, так, і історичну, можливо, так, тому що це якісь відомі персонажі. А що розкажуть про нашу героїню і її друзі? Мені здається, що вона досить романтична натура. Чи це так? Так, навіть не досить, а можливо і забагато трошки. Кожен автор, він ділиться тим, що вміє робити із найближчим. От як вона розповідає про свої персонажі? От з боку завжди, як кажуть, видно, як вона переймається. Ну, таке ставлення, мені здається, як до своїх дітей в неї, до кожної, причому ляльки, неважно яка то. Поки от вона її робить, ще не зробила, і якщо вже зробила, бо то лялька робиться довго. Що деякий час вона ще може нею любуватися там і так далі. Потім лялька відкладається і вже майже до неї не повертається. Хіба там перешити костюм, можливо, ще щось. А так, мені здається, таке враження, що вона як до своїх дітей відноситься, до кожної ляльки. У цих мініатюрах частинка пані Наталії. Про те, що любов вичерпається, жінка навіть не хвилюється. Адже вірить, що сил та наснаги вистачить і для майбутніх хворінь. А вони без сумніву будуть, адже мистецький світ багатий і так хочеться відкрити його якнайбільше. Хочеш музик нових самих? Хочеш я уб'ю сусідів, що мішають спати? Бомбарбия. Киргуду.